Тепер так, знизу закидували тереном 9, там перецовкою ну, не можна було дихати. Ну і тому мені так дали такий, посоветували, залізти на горище. А здаку, до речі, було дуже видно ось саму цю обстановку. Але правоохоронці Беркуту вирішили, що я мітингуючий, залізли та зняли своїми методами. Якими? Розкажіть. Ну, вони... Що вас обурило в тому, як вас затримували? Розумієте, обурило те, як саме мене. Мене збили в ноги, тобто я ще й не спів побачити хто. І мене вже почало лупцювати. А після цього підняли з дуже такими недобрими вигуками, спустили... Що вони кричали? Кричали щось на кшталт, що смерть хохлам, смерть еволюціонер. То і так. Потім мене спустили в таке приміщення, в якому я так зрозумів, що в них там щось на кшталт офісу. І там вони застосували електрошок. Тобто. Ну, то було щось на кшталт вибору. Вони дали вибір або ніж плече, або електрошок, або помпове ружьє в ногу. І що? Я вибрав електрошок, і це була моя помилка. Тому що це було дуже боляче. А після цього нас вивели, провели через ВВшників, щоб вони подивилися, що робить Беркут, їхні герої. Нас завели у такий круг, де стояли десятка-два беркутівці. І вони почали нас лупцювати. Ну а потім вже втратила свідомість і нас закинуло до автозаку. Чим лупцювали? Ногами, руками? Ногами, палицями, руками, всім, що було. Навіть каменями, то і так. Ну лупцювали всім. При цьому що? За що вас б'ють? Якщо ви вже затримані, якщо ви фактично полонені? Ні, нічого не казали. Тільки їх капітан чи командир, він вже мене за волосся підняв, подивився на мене і сказав, що досить, все, ведіть його до автозаку і все. І я вже там через декілька годинок опритомнів і зрозумів, що мені влетіло. Ну ось так це все. Які травми були потім? Струс мозку середньої тяжкості, ось ви бачите. Це мені залишили берцями, зламане ребро, ушиб грудної клітки у мене через спину, тобто, ну і слід від електрошокера. А так, врешті-решт, все загалом чудово. Скажіть, будь ласка, власне, ви думали, що може так міліція робити в Україні? Насправді? Ні. Розумієте, я багато чого бачу, я читав, так цікавився працю міліції, але щоб били так, щоб з такою завзятістю били, ні, ніколи. Я б такого не уявив. То і так, це в них така гра, напевно. Вони обмотали туалетним папером ось так і сказали, доки він весь не буде в крові, ми тебе не виведемо. Але десь за ударів 10 він став весь червоний, його сняли і вивели на вулицю. Ну ось так. Ви кажете, це було мороз, коли це все відбувалося? Так, це було 21-го, це було зранку, о 4-й годині. Але на вулиці було десь градусів мінус 10-12. На ще при цьому в них там лужа ось такої глибини. Вони ще й протягнули нас 10 метрів. Ну і тільки потім закинули до автозаку. Представте, будь ласка, ще раз. Сидоренко Олександр Олегович. А звідки ви? Місто Кривий Ріг. Приїхали волонтером, так? Приїхали? Ні, я приїхав до дівчини і пішов подивитися на цей мітинг. Мені стало цікаво. А коли саме ти приїхав? Я приїхав 20-го. А 21-го прийшов на мітинг, так? Ну, я прийшов вночі, скажімо так. Після з дівчиною погуляли, я відправив додому і прийшов на Грушевська. А хто ви за професію? Я навіть не знаю. Ким працюєте? Чи ви студент? Я студент ще. Студент чого? Криворізький політехнічний, там багато хто. Я щось на кшталт електрик, але по медобладнанню. Ось так. Як взагалі, скільки в камері у вас було чоловік? Ну, я був в автозак, у нас було двоє з хлопцем, нас разом забирали. Його взагалі витягнув, він ще бачив, як мене почало лікувати. А так... Вже в лікарні по 8 чоловік у камері. Ну, у палаті, скажімо так. По 8, не більше.
Ну, як ти думаєш, чим закінчиться судове засідання? Як думаєш, чим закінчиться? У нас всіх випущено. Народ переможе.